Доброго раночка усім. Я знову у своєму розсаднику. І ось прийняла таке рішення. Буду зараз ще заглубляти ось ці томати. Буду обривати семідольки. І піднімати ще заглубляти, додавати ґрунту. Вони високорослі. Ну, зараз занадто високорослі для розсади. Я їх позаглубляю. Ось ці. І ось ці теж. Ось такі вони в мене здоровенні. Покажу вам поближче свої перчики. Ось такі вони в мене. Це голландські сорта. Я тут перестановку роблю. Можна їх зняти поближче. Ось такі перчики. Ось дивіться на прикладі. Один я вже зробила. Ось був такий, став такий. Ось так. Зараз на прикладі ось цього томатику покажу вам, як я це роблю. Ось беру, ось так от свій мішочок розкриваю. Відрізаю обережно семидольні листочки. Так, піднімаю мішечок свій. І от до сюди буду підсипати земельку. Доверху. Будуть у мене додаткові корінці. Помідори це дуже добре роблять. Будуть додаткові корінці. Буде така коренева система добряча. І перестане так тягнутися до гори. Вони, звісно, оці високорослі, дуже високорослі. Але все одно мені треба їх трошки зупинити. Ну, таким чином. Так, от беру земельку і от підсипаю. У нас знов сирена. Ось така от моя грядка сідає. Потихенько земелька сідає. Буду досипати. А досипати буду я ще. Ви сьогодні привезли мені перегной. Коровий перегной. Чотирирічний. Дуже класний. Туди ще підсиплю перегною. Прийшла в тепличку. Зараз гляну, скільки тут радості, ну тут дуже жарко. Ага. 31. Не знаю, видно, не видно. 31 градус. Жара. Щас повідкриваю парники. Не знаю, все-таки вирішила тут висадити там посередині редиску. Ось цю принесла. Такі висажу її тут. Вчора все-таки перекрили
другу тепличку. Там поставлю такі самі парники, як тут. І туди буду виносити розсаду. Так, значить дивлюся свою редисочку. Четвертий день. Четвертий день. Ось така подам F1. Не побачила я ні одної. Вдивлялася, ну тут ні одної немає. Петрушка в мене чудесно пішла. Вже дає листочок. Так, редиску тут не бачу. Отут вчора промочила ґрунт. Промочила тут ґрунт, сьогодні я його приведу порядок і висаджу ще редиски. Так. А оця ось редиска проросла. Зараз покажу, якщо буде видно. Так, де він? Ось. Ось росточок. Ця проростає. Якщо є один росточок, буде ще. Може ще є, просто я не побачила. Ось така. Вієна. Вієна пішла швидше. Так от. Павуки у мене тут. Я їх терпіти не можу. Тільки що такого здорового тут зловила. Ну це вообще. Фух. Аж погано стало. Так, тут зараз приготую. Висаджу ще редисочки. Редиски буде у нас багато в цьому році. Відкрила тут парничок. Тут в мене красота. Ось така редисочка. Це прям гарненька. Руколка. Фу, тут так жарко. Шпінатик спарився, бідний. Такий шпінатик. Ось моя цибулька. Гарнюня. Вся проросла. І оце французький сніданок. Такий поганенький. Геть, мамо. Ну, маємо те, що маємо. Гляньте, яка красота. Це такий перегнуй. Просто прелість. Дивіться, яке. Не запаху, нічого. Він вже перепрівший. Просто находка. Да. Дуже велике дякую моєму діді Віті і брату Роману. Це що в мене є тепер такий перегной. Воєнний час. Вони мені ось так допомогли. Дякую велике. Так, що я зараз роблю? Я вносю перегной в мою клумбу, грядку. Зараз ще якийсь слой перегною зроблю тут. Мої кабачки будуть дуже довольні. Ось так. Так, внесла трошки перегною. Ще буду вносити ґрунт. І буде красота. Так, підготувала земельку, пролила і зараз, зараз прям по-мокрому, яєчними лоточками своїми буду робити ямочки. По-мокрому. Так, ну що,
засадила я редискою цю половину теплиці. І льодяну бурульку посадила із лату. Тепер будемо чекати результата. Багато буде редисочки. Ці теплички в мене будуть потім огірки після редиски. Редиска успільна. Теплиця в мене 30 градусів з відкритими дверима. Отак от.